Сьогодні хочу показати для вас, як я роблю органічний шампунь в домашніх умовах за допомогою компонентів, які я придбала в інтернет-магазині Мило-Опт. Що нам для цього знадобиться? Рідка основа для шампуню, виробник Англія, 100 мл. Ефірне масло, в залежності від проблеми вашого волосся. У мене це ефірне масло лаванди, воно додає об'єму для волосся. І вітамін Е, рідкий, чудово зволожує і захищає від ультрафіолетового випромінювання. А також знадобиться пуста ємкість, який вам буде зручно в майбутньому використовувати свій шампунь. У мене це така баночка. Темна. Бажано, щоб вона була темна, тому що шампунь органічний, і щоб не псувалися органічні компоненти, які будуть до нього входити, то краще, щоб вона була темна. І так, розпочнемо. Відкриваємо пусту ємкість. Додаємо нашу основу. Я додаю всі 100 мл, тому що саме в мене на таку кількість дана ємкість. Так. І додаємо 30 капель ефірного масла лаванди. Як бачимо, все дуже просто, швидко, а головне, це буде натуральний шампунь, який буде бережно відноситись до вашого волосся, не зашкодить для нього. І 15 капель ефірного масла, і 15 капель вітаміну Е. Ось так. Це потрібно добре перемішати, і наш шампунь готовий. Перемішуємо. Можна використовувати ложечку, але для мене більш швидкий метод – це збовтати. Ось так. Ось такий шампунь у нас получився за консистенцією. Він дуже густий. Саме така консистенція нам і потрібна. Можна додати барвники. Це вже на ваш смак, як вам подобається. Я нічого не додавала. Він приємно пахне ефірним маслом лаванди. Дуже свіжий аромат, легкий. Ось так. Дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалось дане відео. До зустрічі!